Вітаю на каналі Панулес, мене звати Олександр, в ефірі Baldur's Gate 3. Ми продовжуємо, в принципі, з того ж місця, де минулого разу і закінчили. Це вимерле селище. У нас все хреново, значить, друїди нас, ми, точніше, друїдів поколошкали. Давай, тут ще ми не зовсім дообслідували це село. Ми були отут. Я, знаєте, що помітив? Диви, криниця, я так, мені здається, я так розумію, ми в нього в неї залізти можемо. Ми провіримо чуть пізніше, але тут іще є здорові ворота. Я хочу подивитися, що тут. А це просто якась просто дорога. Он воно як. Просто дорога і просто... Та чекай, тут будиночок ще. Там хтось гуде. What the hell did you do? Якого хара ви тут робите? Сміюся над твоїм слабеньким спорюванням. Вони тут сікались! Клас. Так, я тут сміюсь над твоїм спарюванням. Бо в мене то моє вже було, і в мене воно було вдале. От сука. А от оце в нас не дуже вдале. Давай ще раз, Кем. Я хочу над ним поржати. О, 20, критичний успіх. Сміюсь над твоїм сікасом невдалим. Слабеньким? Я сильний! Я плідний! Я... Досить момент зруйновано. Пристасть роздрушено, мов повільну козу під ногами. Пішли. Що, не вийшло посікатися, так? Та вона здорова для тебе сильно. Ти подивись, вона втричі більше, ніж ти. Четверо. Оце жесть. Пішли собі. Я зрозумів. Давай подивимося, що вони тут. Фу, воняє. Вони біля трупа хотіли сікатися. Фу-фу-фу, такими будь. А давай позбираємо все на світі. Це якась фігня. Ну, гра не знаю. Я, наприклад, кайфую просто, коли я лутаюся і знаходжу щось, якісь цікавинки там отакого діла. Ну, гра просто тут роздовбляє для цього. Це прям красота. Побігать щось, познаходиться. Ух ти, диви, бачиш? Ну, щось заховане. Ну, давай, щось корисне. Срака, а не корисне. А в шафки пусто. Ну, і маті і так. Добре, тут іще ось сьо, дивись, є щось на горі. Вони тут смажене м'ясо. Ну, на природку там вибралися. М'яска пожарили, значить. Кинжал, смажене м'ясо. Банкет немов для огра. Помічаєте, що з жорсткого м'яса терчить цікавого вигляду кинжал. Ух ти, точно? Так, сила схопити ручкою і тягнути кинжал з усієї сили. Це Золтан. Це все золотом. 15. Давай побільше всього. Бам! 18. Прекрасно. Якщо когось дивує, чого так кубік швидко зупиняється, це я Escape тикаю, щоб пропустити оцю анімацію. Бо вже ми її разів 800 бачили, вона вже задовбала ця моя анімація дуже довга. Ага, так. Вам вдається витягти кинжал, лишаючи позаду лише в'язку м'ясу. Вау! Астаріон просто радій. Отримана річ, кинжал плюс один. Астаріон, стрибай від щастя. Ти подивись, що ми тобі дістали. Ти подивися на це. Прикольно, диви, Золтан, коли вибираєш Золтана, для нього кинжал, має шкоду 7-10. А для Астаріона має шкоду 5-8. Вдвічі, на 2 пункти менше. Прикольно. Це що, хоча в Астаріоне ж є, він на кинжалах. Але прикольно. Ти що?
Так, і ми тут ще якісь важкі обладунки, а це середні обладунки. А ми можемо носити важкі обладунки? Немає спеціалізації, шкода. Шкода. А я б потаскав би тяжкі обладунки, я б потанчив би. Ну ладно, ні, то ні, як то кажуть. Добре, Астаріон, радій, чи що, я не знаю, от приєднався до групи і одразу вже отримав. Добре, пішли, пішли, я ще хочу у криницю заглянути. А хто це нас тут дрихне? Це, ні, той чувак. Чувак, там твій дружбаня, значить, стікається, а ти тут дрихнеш? Диви, щось копав. Золоце, щось викопав і дрихне. Ану, Астаріон, покажи, покажи, що ти вмієш. Давай. Красава. Він просто його завалив, ваншотнув. Кілечко є. А забираю все, продасиш потім. Офігеть. Офігеть. Так, окей. Криниця, я хотів криницю заглянути. Так. Це ж тут, то пам'ятаю, ми тут стрельнули гномом. Який він кам'яний. Так, ану, чи це просто напитця води? За винятком надмірного моху, цей колодязь не здається особливим. Кинути монетку, зазирнути. Давай. Не получилось. Мабуть, нічого цікавого і немає. Давай ще раз глянемо. 22, єсть, ну не може бути. Стіна вкрита сухими каменями. Унизу щось відблискує в нерівному світлі. Залізте донизу мотузкою. Да! Злізте донизу мотузкою. Що ти кажеш? Що ти кажеш, Сіндерела? Краще не торкатись цих павутин, бо стану травою для чудовиська. З травою, травою. Окей, знайшли данж. Знайшли данж. Це добре. До речі, добре, що натхнення спортив. Офігеть, як тут, а ти подивись, скільки павутині. Рюкзачок. Рюкзак. Тут вилізти можна. Опа, іще рюкзачок. Давай сходимо по рюкзачок. Срака. Єпона мать, тут павуцяри. По 24 хп, не страшно, не страшно. Все добре. Так. Що стало, що стало, що таке? Вони позастрягали, валим, валим. Фак, офігеть, вони позастрягали. Ніхто не хоче йти, прикольно. Валіть! А що таке? А ми в бою! Прикольно. Єпона мать, а це ще що таке? Хто ти? Павучідло! Павучідло! Жесть! Добре, Сіндерела, давай. До речі, Сіндерела, а в тебе спис часом... Завдає додаткової 2.12 колольної шкоди істотам, що мають багато очей. Ну, з виду вас до хрена очей, я не знаю. Ану. Задалеко. Шкода. Шкода. Тоді давай оцю фігню гати. Протидія. Я не знаю, я поубираю нахер це закляття. А, це стандартне закляття. Так, Астаріон, давай. Ніхера, я поняв. А що таке? Ти заплутаний. Ти заплутаний, бляха мура. Стріляй тоді з лука. Непогано. Ну тільки я більше нічого не зможу зробити. Оплітання, класно! Тобто мені ще мало було оцей херні. Сука, чого ви до дівчини лізете постійно? Вона хілер. Ага, ну нормально. Боже ти мій, а скільки вас тут, алло? І знову він заплутався. Окей. Охренеть, так, їх тут четверо. Давай мілко лупити. Ні, давай вогнем, наверно, так? Оце другий рівень. Давай гатить всім, що є. Перший рівень. Ні, ладно, б'ємо цим.
оцього. Непогано, але було б добре, якби ти сильніше це зробив. Так, хто це? Це ти, Золотан, там? Стрибай. Не можеш стрибати, прикольно. Стріляй тоді. Офігеть, абсолютно ми безкорисні в цій плутанині. О, прекрасно, ріж. Не можеш різати. Ай-яй-яй-яй. Непогано. Непогано. Він два рази рубає. Так, дівчинко, покажи, давай. Сіндерела, Сіндерела, коли ж ти попадати начнеш? Остаріона просто 2 хп, хіляй хлопчину. Це жопа просто повна. Критичний промах, це добре. І знову плутування, прекрасно. Я в шокі, вони тепешиться вміють, просто це нечесно. Як він називається? Фазовий паук, понятно, як фазовий стрибок, всі діла. Так, давай. Оп. Хорошо. Давай приспим. Оцю фігню приспим. І давай оцю приспим. Не можу. Скільки? 24 хп. Ну. 24 хп. А, 32. А в мене немає чарунок першого рівня. Прекрасно. Хоча оця наче першого рівня потребує. Ладно, фігня діло. Гатим. Ігніс. Так, окей, давай, Шал, Золтан, розбирайся. О, тільки ти оце можеш розібратися. Погнали. Чого постійно збивається ця фігня? І ось, дивись. Що таке? Що стається з ним? Типу, я ж все правильно роблю. Так, підготовка. Давай, зараз вмажем. Зараз вмажем. Поїхали. Зухвала атака. Ну, хорошо. Хто це ходить? Астаріон. Погнали. Рубай. Красава, боже, як ти больно б'єш. Ще й покусай, відхилишся. Найс. Найс. Хорош. Молодчина. Сука, зараз спробую хілінг тебе. Давай, хілься. Хорошо, похілили. Прекрасно. Відійди. Ударити вже не можеш, бо ти похиляла. Оце тобі приколи із цими. Із хілерами. Тобто його ставиш в один... А як мені туди доставати? Ставиш в одну точку хілера і все, вона битися не вміє. Вона буде хілить. Вона корисна, але в бою... Але в бою вона не цейкається. Давай перестрибуємо цю всю мачмалу. Оце 8 жахним чимось. Та пофіг вогнем. Найс, на 3. Хреново, але піде. Так, Золтан. Твою мать, а де павутина? Спалили павутину. Золтан, злазь, бо фігня діло. От срака, мотика. Стріляй. На 5, дай на 5. На 6 дав, прекрасно. Тепер якби ще ти зліз, було б взагалі офігенно. Так, хілка, п'ємо хілку, Астеріон, все добре. Оця фігня що там робить, як мені? Давай їх заманимо трошки вниз. Чи... Ні, вони просто будуть сидіти зверху і стріляти по мені. Ладно, не питання, на. На 10. Непогано. Давай ти ще фаєрбольний. Ігніс! Промах, ну звісно. Все, дівчинку, короче, роздіваємо, вона тупо буде хілить. Ай-яй-яй. Гейл, і ти туди ж, ти, блін. Так, додаткова дія, хілься. Довбий цю заразу. Вау! Я випортив другого закляття рівня, я не хотів їх портити, бо я не знаю, що мене ще впереді чекає, сухо. Стріляй. А, нормально. Помер. Ху! І куди ви? Я злізти не можу то. Сидіть там, ждіть. О, Золтан. Що ти в... Диви.
Тебе вплутався. Вплутався, бляха-муха. Давай. Пусто. До речі, диви, ті Сіндерела наша цей левела потримала. А ми всі майже левела потримали. Я не знаю, чого вона у нас ну, цього досвіду більше отримує. Це просто жесть якась. Я хочу полутати, а я їх не хрен полутаю. Є, виліз. Так, а ну давай, перестрибуй цю фігню. О, так, молодець, давай. Хорошо, це що таке? Шовковина залоза. Ага, поняв, прийняв. Чого ви сюди поприпирались? Чого ви сюди поприпирались? Я йду до вас, ви прийдете сюди. Оно, позастрягали. Тільки чутно, що позастрягали. Комедія. Так, ніхрена собі нас накоцали, я вам скажу. І відпочинка немає. Давай, Сіндерела, тебе апнем. Що у нас тут цей по апу? Нове замовлення, замовляння і доступна нова риса. Так, замовляння. Що там? Оберіг, світло, чудотворство. А от хіла ще якось нема в тебе? Вогонь у вашій долоні проливає світло в радіусі 9 метрів та завдає 1-8 вогняної шкоди, якщо його метнути. Якщо не тим буде відразу після прикликання, це не витратить дії. О, ну це піде. Так, і риса. Йоханий бабай, що це таке? Зараз повернусь. Коротше, я Сіндерелі нашій взяв покращені здібності. Там щось куча всякої фігні, але цей, ну, толково нічого нема. Заклинання новенькі вивчить давало, але вони фуфлижні. Ну, як не новенькі, типу старенькі. І ще можна було два заклинання взяти. Коротше, я її взяв, я її додавав мудрості. Може вона буде хіляти нас більше, ніж зараз. Так, о, свитки, свитки, це круто. Це що? Ух ти! Чого ти получив кроку? Імунітет до обліплення. Дякую, і хто в нас буде імунітетний? Звісно, Золтан. Які питання? Які питання? Так, тут щось... Ого! Ніфіга собі, пішли ще подивимося туди, там щось ми пропустили. Блін, відпочити, відпочити, бо в нас ні коротких відпочинків. Так, я швиденько відпочиваю. І ми йдемо далі обслідувати, бо мені здається, там щас на нас ще пауків накидає. Значить, побалакати зі мною ніхто не хоче. Хочуть, диви, хочуть аж двоє. Аж двоє хочуть. Астаріон, ти що, сікаса хочеш? Ось ти де. А у мене якраз ось ті думки про тебе. І про той прекрасний момент, що стався між нами вночі. Я ніхрена не розумію, про що ти, чувак. Або я спав і в нас цей момент стався без мого дозволу, або ти про щось інше говориш. А ти бачиш, які вони побиті? Це капець після бою. Просто жопа, місця на старіоні взагалі живого місця нема. Момент, коли ти мене вкусив? Саме так, ти подиви на старіона, йоха не бубай. Я такий вже два століття, але хочеш секрет? Мій перший раз був з тобою. А, тобто перша людина. Усі ці роки я живився лише тваринами. А от кров розумних створінь, це зовсім інша річ. Ти такий ласий шматочок. Тож тепер мені цікаво, які на смак інші? Ай, так спитаю, не кай, я тут при чому. Ти труп, якщо їх зачепиш. Ні, не надо. Задивляєшся на інші шиї? Ото тобі на. Чудово, вони однаково мені вже обридли. Давай, цей, задивляєшся на інші шиї, сука? Не хвилюйся, мене на усіх вистачить. У мене вовчий апетит. Навряд чи вони зголосяться підставити шию, але ж ніхто не заборонить мені цікавитися. Ось, приміром, Гейл. Гадаю, у нього насичена кров, що на смак нагадує витриманий бренді. А ось згідка. Якою на смак може бути вона? Вона тепер приб'є. Вон, чувак, вона тепер приб'є. Вона одразу тобі питати не буде нічого. Як щось екзотичне? Якщо вирішити мені, то сподіваюся, як пиво. В принципі, піде.
Так, бороніть небеса, нам цікаві розмови заборонені. І все ж не цікавлять варіанти. Я не пойму, ти хочеш, щоб я тобі допоміг їх кусати? Сам їх кусай, я тобі не буду. А уб'єш? Ні, сильно очима не блукай, бо почнеш усіх нервувати. Це ж усе просто фантазії, да? Це ж усе просто фантазії? Звичайний експеримент. Ага. Отож, якщо ми вже фантазуємо, то ким з них тобі хотілося б поласувати? Я не знаю. Типу, в якому сенсі поласувати? Мені дуже імпонує Карлак, ну, чисто як персонаж. Ну, а так вона просто сильно здорово перекачана така, то, мабуть, я Сіндерелу. Так, ти дійсно питаєш, кого з наших супутників мені хочеться з'їсти? Спокушає бажання скушувати Лайзель. Ні. Як би довелось, то й не Сенді. О. Гарний вибір. Вона спокуслива. От, чим більше про це думаю, тим голоднішим стаю. Піду знайду щось, чим дійсно можна поласувати. О, я надіюсь, я не підставив Сіндерелу нашу. Гарного полювання. Головне, щоб ти не ліз до наших горлянок. Не спокушай, серденько. Та ні, не лізь більше. Все, відстань від мене. Лайзель особливо, якщо ти тронеш, то це буде взагалі срака. Відтоді, як ми об'єднали нашу полоч, ти часто дивишся на мене крізь повіки. І тремтиш, мов боягуз, чи дурень. Ти опять хочеш, чи що? Можливо, паразит тебе послабив. Або ти прагнеш знову відчути мій смак. Вона опять хоче сікаса? От знову? Я дійсно сподіваюся, що ми знову проведемо ніч разом. Це дурість із мого боку, обіцяю, що більше такого не буде. Не, давай, їх пропонуєш, давай, що? Я ніколи не обіцяв тобі більше однієї ночі. Але твій смак мене досить вабить. Солодкий, але також гострий, як імбир. Спокуси мене! О, господи, що ти хочеш від мене? Що більше досвіду ти маєш із партнером, тим краще. Глибоко всередині ти знаєш, що я подобаюся тобі більше за будь-кого. Ні, ти вільна обирати, з ким хочеш бути? Ні, ти мене неправильно... Ні. Що більше досвіду ти маєш із партнером, тим краще. Як щит і спис тренуються рухатися разом у тандемі. Ну гаразд. Я прийму тебе, коли настане час відпочинку. Пляха-муха. Тільки якщо ти обіцяєш не відразу вислизати з обіймів. Ні, чекатиму з великим нетерпінням. Чудово. Чудово. Так, чудово. Все, буде ще один секас, але я вам його не покажу. Ні, якщо новеньке буде щось, то та. А так, ні, ніякого секаса. Все, я спать, значить... Готуюсь до заблюрювання. Поїхали. Оце отак і отак. Біля вашого ліжка стоїть Лайзель. Її очі палають пристрастю. Схоже, сьогодні вам не виспатися. Отак от. Як, круто пропустив, а? А це не я пропустив, нам просто не показали цю сценку. Ну і ладно. Вдруге вже не показують. Я думав, могли б взагалі-то і кілька сценок зробити різного роду, вибачте, правильно? Там в різних місцях і позах. Ну таке. Оце все. Всі купили цю гру заради того, бо її розрекламували сцени кекасу. А ви оце отак нас підставляєте. Ну, ух ти, а це можна лутати? Ніфіга собі! Тут люди оплетені, алло. Що тут коїться? Диви. А, не стріляй! Ой, фак. А чого ти стріляєш? Я пішов нахер. А, це ж я тут був, диви. Ось ще цей. Рюкзачок. О, це корисно. Учнівський щоденник. А я знаєте що, диви? Я тут складаю нам бомбу. Я, короче, собі такий цей сижу, треба зробити бомбу. Беру рюкзак і закидую туди все, що горить. І все, що шкоду наносить. Не знаю, ми потім, якщо щось буде здоровецьке, просто
фурданем. Просто фурданем його і бабахнем. А ну що це за що це за перстень спонукання? Дає імпульс на один хіт, якщо під час бою на початку ходу здоров'я не перевищує 50%. Ну хай буде. Так, а де ми ходили? Я десь бачив такий здорову місцину. Оце, о, дивись ще. Ніфіга собі. Окей. Саме збереження прийшло. Ну та, диви, тут яйця, типу, тут цей. Єпона моя, ти подиви, що це таке, ніхрена собі, воно здорове. 120, блядь, хп, це бос. Матріарх фазових павуків. Йоб твоє мать, 125 хп. І б'ється ж, блядь, напевно. Охреніть, добре, що він мене не побачив. Окей. Може його вниз скинуть якось? Ух ти, а то що таке? Темний аметист, прикольно. Може він хай виповзе на цю, я його вниз скину? Сука. А в нас є якась стріла? Та, в нас є підривальна стріла. Так, чекай, дай я вийду сюди. Він же ж, він отут якось повзав. А ну, стривай. Оп. Блін, хоч би він не загрився зараз. Так. Получилось. Ти подиви, скільки він шкоди отримав. Непогано. Ну, не супер прям фонтан, але прям непогано. Йоб твою мать, він ще нарожав. Я пропоную оборонятися тут, люди добрі, бо нас зараз просто чпекнуть. Так, окей, ти він віз. Да, ти він віз. Отут сиди. Надіюсь, він в Інізі лишиться. Так, вони фазові, вони самі до нас прийдуть. Сука. Ага, його там нема. А його там нема. А чому основна дія мене? А чому мене основна дія заблочена? Бо я, типу, походив уже? Так. Ні, це еліксир нам не потрібен. Гірського велетня, силу. Так, сила є. Ну, поки хід пропущу, я стану, буду танчити їм. Так, я буду танчити їм. Афія, добре, що воно не лізе поки. Воно ходить хрін зна коли, це дуже добре. Твою мать. Гейл, хілимся. Одразу хілимся. О, полегшало трошки? Молодець. Дай я трохи відійду. А де відійду? В неї спис проти павуків! Прикликаємо ще сокиру. Чи не сокиру, давай, я не знаю. Ось, о, вила. Вон туди. Хорошо. Так, Гейл, відходь з кислоти. Так, ти поки чимось таким, ну, нормальним жахне. Оцим. От по цьому. Сука. Промазав. Так, палка. Давай. Хорошо, 12. Ніфіга, це воно доможе, блин. І в неї 20 хп. Так, мене дуже непокоїть. Це ще ладно, типу, з цими мілкотньою, з цією я розберусь з усією. А от що робить з отим матріархом? Я хрін його знає. А що сталося? Чого вони не ходять? Дівчина ходить, да? Ні. Ось все воно. Не походила. Астеріон, бий. Молодець. Давай ще іншим. На три. Ну нічого. Блін, ти відходити не можеш тепер. Ладно, стій. Мазило. Хорош. А оце хіреново. Так. Золтан. Давай, значить, підходиш. Підходиш, так? Врубаєш. Що це? Шал у нас? Ну, лють, короче. Я хочу попробувати оце грандіозне прорубування. А ну, ой, хорошо воно.
Ти подиви. Блін, отак або отак, або отак. Давай отак. Зухвала атака! Непогано. Прям непогано. Окей. Сука, ти бачиш? Ти бачиш, падли такі, всі вороги б'ють спочатку хілера і кастера. О, нормально, палку бийте, це добре. Так, давай, Гейл, виходь отсюди. Що в нас тут? Я думаю, ти... 9 хп, ну на, бий. Найс, мінус один. Гаразд, прекрасно. Так, стаєш тут. Закінчуємо. Так, що паучки? Чи що? А, це ця фігня б'є. Окей, це просто стукни його. Ага, хорошо. Так, матріарх. Твою мать, щас шотне когось. 22, сука. Ну, хоть не шотнула. Давай. Як це промазав? Нам жопа. Це Золтан? Давай, підготовка. Рубай. Ой, гарно вмазав. Іще. Зухвала. Дуже гарно. 55 хп, нормально б'єм. Але проблема в тому, що у нас зараз хілер і кастер наш помре. Що Гейлу срака, що Сіндерелі срака. Промах, найс. Астріон, красава, тримаєшся. Так, виходь, Сіндерела. Хілиш мага. На 9, піде. І хіляй себе. Хорошо. Блін, їй треба якесь масове заклять. Оце масове? Можна проказати лише поза боєм. Охренеть. Добре, давай бить оцю фігню. Я не знаю, зараз зажарим її самим сильним закляттям. Гати. Непогано вмазав. Випий водички, чуєш? Чуєш, Гейл, випий водички. Так, цей, вила наші, ви давай оцього. Добивай мілкотню, що вона тут понарожала. Гнів павучої королеви. Це жопа, ну нормально. Так, валим. Попав, молодець. Давай ще. Вона боком стоїть, бачиш? Вона, якщо не на тебе... В неї сильно багато очей просто. Вона, якщо на тебе мордою дивиться, вона цей ухиляється з паскуда. Так, хорошо. Золтан, давай. Час настав. Найс. Добивай! Єсть! Хорош! Упав. Давай, що з нею? Мантія отруйника. Одяг. Гейл, танцюй! Гейл, танцюй, сьогодні твій день. На тебе мантія випала. Так, давай, Сіндерела, ану. Хорош, на 4 вмазала. І ще десь. А, оцей павучок, та пофігу, ану, полутайся. Хорошо. Давай, хто там, павучок куди, пофігу. Просто жахни фаєрболом, Гейл. Просто жахни фаєрболом. І ще десь? Блін, у нього 6 хп. Гейл! Ну ти що, не можеш розібратися вже? О. Клас! Оце крутяк. Так, погнали. Протидія. Так, давай. О, ми левела отримали. Так, ми не помрем зараз? Всі живі, всі здорові, да? Все. Давай, Гейл. Мантія отруйника. В тебе звичайна мантія. А, до речі, рівень захисту один сам. Це тому, що одяг, мабуть, так? А що воно дає? Закляття, що завдають шкоди отрутою. Додатково завдають 1-4 отруйної шкоди. Ай, в Гейла нема отрути. Треба якесь заклинання. Ва, ти подиви на цього мужчину, йоханий бабай. Дай подивитися на тебе ближче. Ти подиви на цього мужчинку. Єпона мать, ну краса. Ну краса. Так, все прекрасно. Левелапаємося. Це дуже-дуже цікавий момент геймплею. Що нам дадуть на наступному рівні? 45 хп, це дуже добре.
Риса, твою мать, це не дуже добре. Це абсолютно не добре. Я знаю, що хочу. Знавець важких обладунків, майстер великої зброї. Після критичного удару або вбивства істоти рукопашною зброєю, можна в той самий хід вторинною дією виконати додаткову рукопашну атаку. Ні, в мене вже і так вторинна дія є. Блін, ладно, піду вибирати. Я собі, мабуть, хпшок ще добавлю, а потім колись я собі ще сили накину. Тому, значить, Золтан буде товстий з хпшками. За кожен рівень буде на 2 збільшуватись хпшки. Поїхали далі. Гейл. Значить, Гейлу, так як в нього тепер суперська мантія, я взяв приснути отрутою. Це буде дуже боляче. Нове закляття в нього. Я відмикання замків взяв. Це дуже корисна річ. І порив вітру. Це класно. І можна і якісь пари газу, це, ну, отруйного, якщо щось здувати, або ворогів, коротше, отаке діло, значить. Це давай я якось поставлю, це друге закляття. О, Астаріону, я дивись, яка штука, двозбройне фехтування, йому можна по мечу в кожну руку дати, коротше, і хай бігає. Оце саме то, ну, не знаю, мабуть, якось так. Добре, легкий відпочиночок, прекрасно. Прекрасно. Так, в Астаріона нових навичок не з'явилося, в Золтана така ж сама фігня, просто стали трішечки сильнішими. Я бачив внизу камінчик. Так, а як тут... Ага, оце... Да, це можна спуститися. Давай спустимося. Що тут у нас? А, знову всяка херня, не хочу навіть підбирати. Що в нас по грошам, до речі? Що в нас по грошам? 2240. Та я думаю, досить. Не будемо сильно збирати. Хоча, блін, попродавати. Що таке? Простий токсин. А, та. Це вони тут... Ух ти! Та першечка, добрий день. Дивно, що вона в такому місці, до речі. Шепіть на глибинь. Все активували. А отут подивимося, зберем. Херня всяка. Так, що це за фігня така? Чому воно димить? Темний аметист. Це якийсь супер... на продаж? Нотатка на лані, це щось квестове. Це щось темний аметист. Не вдається позбутися враження, що з цього важкого кулеподібного каменя сочиться пітьма. Прикольно. О, диви, тут ще хтось лежить. Так, ну все, полазили, типу. Типу, полазили. Давай, це вже кільце заберу, ладно. Треба звідси вибиратися. І підемо, значить, далі до цього. До гоблінів. Бігав тут, стіну знайшов. Зараз попробуємо ломанути. Імунітет до рубальної. А хто у нас не рубальна? Це колющ. А в нас усі рубальні. Блін, треба комусь... Так, все, дівчинки, треба молоток брати. Спис їй не підходить. А що? Ну, давай, Гейл, може ти проб'єш? Імунітет до вогню. А як щодо пориву вітра? Ану? Херочки. А якщо... отак? Опа! Оце я розумію. Я просрав усі заклинання. А, це я на павука просрав усі заклинання. Так, і що тут? Охренеть, я тут був. Це та кузня, в якій ми були. Це можна було сюди потрапити, сюдою. Йой-йой-йой. Клас. Оце, да, ти бачиш, скільки ходів? Добре, коротше, бо щось це, я не знаю, просто я боюся починати ще нові пригоди, бо знову затягнеться на півтори години. Поки тут закінчуємо наступні серії вже, ну, ця серія получається, йоханий бабай, бос, павук. Значить, в наступній серії підемо бити оці гобліни, виручати нашого Галсіна, друїда головного, із їхнього полону, чи що він там робить. Все, я закінчую, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. У описі під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна підтримати. До наступних зустрічей, нехай щастить.